У Кам'янському пройшло засідання екологічної комісії. Говорили про нагальне, як зменшити шкідливі викиди підприємств атмосфери та поліпшити екологію міста. У засіданні взяли участь представники профільного департаменту міськради, громадських організацій та керівники промислових гігантів. Ситуація в місті складна, тому представники влади закликали великі промислові виробництва збільшити капіталовкладення на впровадження природоохоронних заходів. І ми всі тут мешкаємо, ми дишимо цим повітрям, тому нам, для нас важливо, а що відбувається. Якихось більш-менш важелів для того, щоб покарати якісь підприємства, немає. Дозвіл на викиди дає Київ. Наказати підприємства може Державна екологічна інспекція. У міськраді кажуть, з початку року до них надійшло понад 40 скарг, заяв та навіть петицій щодо забруднення місцевими підприємствами навколишнього середовища. Тому зараз у місті готуються в найкоротші терміни перевести моніторингові екологічні пости з тестового режиму роботи в промислову експлуатацію. Говорять, таким чином зможуть оперативно виявляти порушення екологічних норм і направляти дані до Державної екологічної інспекції. А також матимуть законні підстави для перевірки і притягнення до відповідальності підприємства-забруднювачі. Мер ставить задачу з 1 января 2021 року на цих постах вже перевести їх із експериментальної роботи вже в настоящую, як в производственний процес. І ці дані, якщо там будуть якісь відклонення свише, допустим, норм, використовувати вже, допустим, направляти в екологічну обласну інспекцію, Мінприроди, значить, як от ми недавно обращались в офіс Генеральної прокуратури, там, в Службу безпеки України, тому що тоді будуть якісь основання, вже закони по обращенню і по роботі з підприємствами. Екологічна комісія Кам'янського зобов'язала підприємства, які брали участь у засіданні, до кінця вересня надати інформацію про викиди, а також відомості про вже реалізовані природоохоронні заходи та заплановані на 2021 рік. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».